Ізраїль з нами на зв'язку. Анна Жарова, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України» і директорка Ізраїльсько-Українського альянсу. Ось так буде правильно. Пані Анно, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня і дякую за запрошення. Дякую, що прийшли і знайшли час. Якби була можливість, ми би всі тут гуртом відвідали фестиваль, який відбудеться вже наприкінці червня в Ізраїлі. Але, на жаль, ми будемо тут на роботі, в Україні. Ви будете в Ізраїлі і будете організовувати цей фестиваль. Він називається, зараз скажу правильно, «Етнохутір». Розкажіть, будь ласка, що це таке? Як буде все відбуватися? «Етнохутір» – це фестиваль єврейсько-української культури, і він розпочався ще в 2014 році. Ми перший раз його зробили, і після того, як наша волонтерська громада, так сказати, волонтерська група започаткувала організацію «Ізраїльські друзі України», і цей фестиваль підтримує вже, наприклад, сповж всі ці роки українська єврейська зустріч і посольство в Ізраїлі. І «Етнохутір» – це місто для зустрічі друзів з України і з Ізраїлю. Ми завжди запрошуємо українських виконавців. Важливо сказати, що на протяж всіх цих років «Етнохутір» – це благодійний фестиваль. І ми завжди кошти, які ми збираємо на цьому фестивалі, вони йдуть на поміч України. Останні 5 років ми робили лагер Крила. Це табір Крила для родин, які втратили своїх близьких на війні на сході України. Це були матері з дітьми, які приїжджали до Ізраїлю улітку. Це був такий реабілітаційний табір для цих родин. Також ми завжди на кошти, які ми збираємо на цьому фестивалі, ми їх потім покупаємо тактичну медицину і також відправляємо до ЗСУ хлопцям на підтримку. І що важливо сказати про цей фестиваль, кожного року ми бачимо, що це більше і більше людей, які долучаються. Наприклад, минулого року було понад 5 тисяч людей. Фестиваль не зміг всіх приймати, приміщення просто цього не дозволило. І цього року ми були вимушені шукати нове приміщення. І це музика, це їжа, це майстер-класи, це багато посмішок. Нам завжди на фестиваль приїжджають волонтери з України, українські організації. Наприклад, цього року разом з Організацією Об'єднаних Націй ми вирішили також присвятити декілька, скажімо так, слів і хвилин до Міжнародного дня біженців, який буде 20 червня, і тому ми також цю тему будемо піднімати на нашому фестивалі, тому що в Ізраїлі багато біженців з України. І важливо сказати, що прикро, що Ізраїль до сих пор не... Є багато проблем, можна так сказати, з прийняттям біженців з України, і з цим ми також намагаємося боротися тут. Тому, наприклад, в минулому році к нам, два роки тому, к нам приїжджали шеф-повари з України. Також це... По-перше, цей фестиваль, він для того, щоб об'єднувати два наших народи. І ми намагаємося, щоб до цього фестивалю залучалася не тільки, можна так сказати, єврейсько-українська громада, яка мешкає в Ізраїлі, а також місцеві ізраїльтяни, які народилися в Ізраїлі, але яким Україна цікава. І щоб, це такий
маєток, де можна це все спробувати. А що ви скажете, пані Анно, місцеві ізраїльтяни, як ви говорите, вони далекі від війни, від того, що відбувається в Україні? Чи все ж таки говорять про це, принаймні, можливо, там допомагають якось місцеві фінансово Україні? Що скажете? Ну, це дуже важке питання, тому що, можна сказати, є ізраїльтяни, яких ви можете зустріти, і які дуже здивовані, коли ти говориш, що в Україні все ще війна, це ну серйозно, війна ще не закінчилася, і є такі, на жаль. Але мушу сказати, що в пресі, ізраїльській пресі, від ведучих видавництвах, які пишуть на івриті, на мейнстрім, новини про Україну кожного дня є новина на перших полосах про Україну. І це важливо. Да, і немає новин по телебаченню, але в діджитал медіа, дигітальній, можна багато зустріти інформації. І я мушу сказати, що це інформація на підтримку України. Це завжди, можна сказати, в цих статтях ти бачиш підтримку України, да? Ти читаєш про підтримку таку України. І є організації, ізраїльські організації, які допомагають, які до сьогоднішнього дня направляють благодійні місії, якщо це не, наприклад, спрямовано прямо в Україну, але до Польщі, до Румунії, де є багато біженців і допомагають там психологічна допомога. І да, збирають кошти. Скажімо так, ізраїльтяни більше допомагають знаннями, своєю експертизою, ніж коштами. Але для цього є також ізраїльсько-українська громада, яка тут, наприклад, в процес всієї війни збирає. Дуже багато з'явилося благодійних фестивалів, благодійних заходів. Знаєте, Анно, давайте згадаємо навіть і те, що ви вдягали вишиванки красиві на День вишиванки. Це ж так само популяризація, так і нагадування усім і світові, Ізраїлю, зокрема, про те, що є така країна Україна, про те, що там триває війна і треба допомагати. Тобто це теж так, як... Я перепрошую, але це дуже важливо сказати, що ми першого року зробили фестиваль вишиванок. Ми відмічали, наприклад, в минулому році ми робили хода міст України, які були розруйновані на протязі війни. А цього року ми вирішили, що ми підемо в саме серце, як би то сказати, ізраїльської, сам тут на місто, де дуже багато ізраїльтян, які до України ніяк не мають ніякого зв'язку. І ми зробили там, і дуже багато людей, ми говорили і на українській, і на івриті, і дуже багато людей підходили і питали, що відбувається, що коїться, що тут відбувається. І люди купували, ізраїльтяни місцеві купували вишиванки, ми їм розповідали. І для нас це був більш експеримент такий, але ми розуміємо, що він був дуже успішним, і ми на наступного року вже почали думати, як це зробити більш количество людей. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам за вашу роботу і за те, що ви говорите в Ізраїлі про Україну, і за те, що, звісно, організовуєте такі фестивалі. Я повертаюся до фестивалю «Етнохутір». Я вам бажаю вдало його провести і зібрати кошти, власне, і закупити медпрепарати, аптечки на фронт. Це все дуже важливо. Дякую вам за розмову. Ізраїль був на зв'язку. Анна Жарова, співзасновниця громадської організації «Ізраїльські друзі України».